З оперного співака в диякони, з помічника президента газети «Нью-Йорк Таймс» у волонтери. До Луцька завітали Сьюзен Гас, екс-помічник президента газети «The New York Times», та Деніел Терезас, оперний співак. Сьогодні Деніел уже диякон і вчиться у Волинській православній богословській академії. Каже, що православна віра йому дуже близька, але покидати оперний спів він не збирається. Він не хоче полишати цієї кар'єри, і він планує в тому, що він ще також буде виступати, співати, викладати по частині вокалу, продовжувати. Натомість Сьюзан Гас допомагає православній церкві в Філадельфії уже давно. Українська віра і традиції закладені в неї ще змалку, адже її бабуся і дідусь з Києва. Хоча сама вперше відвідує Україну. Я є американка, але я одночасно є українкою. Я, як і мої батьки, народилися вже в Сполучених Штатах, але мої дідусь і бабуся емігрували приблизно 1917 року з Києва. І я дуже пишаюся своїм корінням. І ми підтримуємо всі традиції нашої сім'ї, в тому числі і у вірі. Тому я православна християнка. Я дуже багато займаюся волонтерством. Сьюзан Гас 25 років пропрацювала у всесвітньо відомій газеті «The New York Times». Каже, що це був неймовірний досвід в її житті. Робота, яку вона любила, сім'я, в якій прожила не одну щасливу хвилину. Для мене моє перебування в газеті було як одна велика пригода, яка тривала 25 років. І вибачте мене за нескромність, але це було в центрі світу, в Нью-Йорку, на Таймс-сквер. І завжди я мушу відмітити високий рівень наших репортерів. Завжди робився зусилля на те, щоб факти були максимально точно подані. Під час прес-конференції американські гості розповіли ще багато цікавого. І про колишню роботу, і про те, чим для них є православ'я і Україна. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ.